Акт агресії проти України. Сльоза вкладає вінничан на лікарняні ліжка та четверте місце на дитячому Євробаченні за Україною. Про це й не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Сьогоднішній випуск починаємо з теми, яка сколихнула весь світ. В неділю, 25 листопада, у Азовському морі російські кораблі атакували та захопили три українські військові судна, які направлялися з Одеси до Маріуполя. У ВМС України запевняють, про плановий перехід через Керченську протоку російську сторону попереджали. Однак начебто там повідомлення не отримали, тож розцінили це як перетин кордону. Кораблі військово-морських сил Російської Федерації заблокували українців. В мережі з'явилось відео, як прикордонний корабель «Дон» цілеспрямовано таранить український буксир. Пізніше стало відомо, на виході з Керченської протоки Росія застосувала зброю проти кораблів ВМС України. Про долю 23 українських військовослужбовців спочатку нічого не повідомляли. Лише те, що є поранені. Наразі відомо, що троє наших моряків у лікарні в Керчі. Їх прооперували. Решту забрали на допити. Українські судна наразі розташовані у Керченському порту. Один за одним на ситуацію у Керченській протоці відреагували світові лідери. Із негайною заявою від імені Європейського Союзу звернулась речниця ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Майя Косьянчич. Напруга в Азовському морі та Керченській протоці зросла до небезпечного рівня після вранішнього інциденту між російськими та українськими військово-морськими суднами. Ми очікуємо, що Росія відновить вільне пересування в Керченській протоці і закликаємо всіх дотримуватися максимальної стриманості заради деескалації конфлікту негайно. Не забарилися з реакцією і у Північно-Атлантичному альянсі. Там запевнили, що уважно стежать за подіями в Керченській протоці і перебувають у контакті з українськими посадовцями. Закликаємо до стримання від агресії та деескалації. НАТО повністю підтримує суверенітет України, її територіальну цілісність, в тому числі і навігаційні права в територіальних водах. Прес-секретар НАТО Оана Лунгеску. Вночі у екстреному порядку відбулося засідання Ради нацбезпеки України. Результатом цього стала пропозиція ввести в країні воєнний стан на 60 діб. Ніхто не дав права не поважати закон, посягати на територіальну цілісність нашої держави, а тим більше зі зброєю скоювати напади бандитські проти Збройних сил суверенної держави, які жодним чином не здійснювали жодної агресії по відношенню до Збройних сил Російської Федерації. На цьому засіданні РНБО України прийняли рішення рятувальників та поліцію перевести в посилений режим несення служби. Відповідний наказ віддав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На Вінниччині залучають резерв. Перевели також у повну бойову готовність сили та засоби аварійно-рятувального загону спецпризначення. Це інженерна техніка і особовий склад. Цілодобово, незалежно від різноманітних подій, у нас чергує 200 чоловік особового складу та 54 одиниці техніки. Крім того, зараз із зміною цієї ситуації додатково приведено бойову готовність 614 чоловік особового складу та 75 одиниць техніки. Поліція також працює в посиленому режимі. Збільшено кількість патрульних, які чергують. Посилено охорону важливих об'єктів. Такі заходи застосували, аби попередити ускладнення ситуації, вчинення правопорушень, злочинів, порушень громадської безпеки. На сьогодні ситуація на Вінниччині контрольована. Хочу заспокоїти усіх мешканців і закликати не сіяти паніку. Ми працюємо в посиленому режимі. Це означає, що ми збільшили кількість добових нарядів, патрулів, де необхідно, де буде вимагати оперативна установка в разі ускладнення. Ми залучатимемо працівників поліції до посиленого несення служби понад норму. Що ж до реакції суспільства, то вінничани занепокоєні ситуацією, але сподіваються на мирне вирішення конфлікту. Я дуже співчуваю тим рідним і тим людям, які, допустимо, знаходяться
в Керченській затоці і тим рідним, які зараз їх чекають. Це дуже важке становище. Мене це злякало. І я надіюся, що все-таки, можливо, вплинуть міжнародні структури, можливо, наша влада прийме якісь такі рішення правильні. Ну, дуже б не хотілося ні військового стану, ні ескалації конфлікту. Я не можу для себе зробити однозначний висновок, що це, але, звісно, за долю України переживаю. Сьогодні президент України Петро Порошенко ввів в дію рішення РНБО і запровадив воєнний стан з 9-ї години ранку 28 листопада терміном на 30 днів. За його словами, це не передбачає додаткової мобілізації, цензури і обмеження прав громадян. Тепер слово за Верховною Радою. В цей час триває екстрене засідання, після якого парламентарі мають ухвалити остаточне рішення, чи оголосять в країні воєнний стан. Акт агресії Росії проти України в Азовському морі збурив світову спільноту. 26 листопада на спеціальне засідання зібралася постійна рада ОБСЄ. Також сьогодні про скликання надзвичайного засідання комісії Україна-НАТО телефоном домовився президент Петро Порошенко і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Згідно із опитуванням фонду «Демократичні ініціативи», саме членство в Північно-Атлантичному альянсі 50% українців вважають гарантією нацбезпеки. Днями Верховна Рада зробила ще один крок до НАТО та ЄС. У першому читанні підтримала законопроект про внесення змін до Конституції про інтеграцію України до Євросоюзу та НАТО. За це рішення проголосували 311 депутатів. Вояки НАТО та України пліч-о-пліч разом тренуються протидіяти російській агресії. Ось українці демонструють, як нападати на ворожу колону із засідки, звільняти заручників та знищувати диверсійні групи противника. Досвід українців цінний для натівців, адже за плечима в наших армійців 4 роки справжньої війни. Натомість у альянсі допомагають реформувати оборонний сектор. Пропозицію закріпити стосунки в Конституції запропонував президент України. Його підтримали 311 народних обранців. Проте це лише перше читання. Аби остаточно внести зміни до Конституції, потрібно підтримати законопроект у другому читанні. Голосування заплановане на лютий 2019 року. Те, що парламент підтримав президента, чіткий сигнал для НАТО, що Україна не дасть задню. Це показує стратегічне і внутрішнє, і зовнішнє, куди ми йдемо, і що це наш незворотній шлях більшості і керівництва держави. У березні цього року НАТО теж подало нам сигнал. Україну було визнано однією з 4 країн, яка хоче приєднатися до НАТО. На даний момент 4 країни-партнера задекларували своє прагнення до членства в НАТО. Боснія і Герцеговина, Грузія, колишня Югославська Республіка Македонія, а також Україна. Нині, згідно опитування фонду «Демократичні ініціативи», майже половина українців – за, оскільки членство в Північно-Атлантичному Союзі вважають найкращою гарантією національної безпеки. Катерина Зелінська, новини, телеканал «Віта». За крок до фінішу. У Вінниці завершується обговорення концепції «Вінниця-2030». Наближення негоди. На Вінниччині оголосили штормове попередження. Ожеледиця вкладає вінничан на лікарняні ліжка. У Вінниці пройшов третій загальноміський форум «Вінниця-2030. Назад у майбутнє», який об'єднав мешканців навколо розробки нового стратегічного документу – концепції інтегрованого розвитку міста. Він – наступник діючої стратегії розвитку. Відповідно її візії перекликаються із 5 пріоритетами стратегії та поглиблюють їх з огляду на нові потреби, виклики та можливості міста. Подробиці далі. Майбутнє Вінниці в руках сучасників. Бачення того, як розвиватиметься місто в найближче десятиліття, озвучили представники влади та громади на третьому загальноміському форумі «Вінниця-2030. Назад у майбутнє». Підготовка концепції тривала понад 2,5 роки. В результаті напрацювали 5 основних напрямів, серед яких комфортне, відповідальне, конкурентоспроможне місто, а головне – це сильна громада. Сильну територіальну громаду формують не будинки, не трамваї, не дороги, не сквери, не парки, а люди. Оце саме головне. І наскільки ми будемо
відчувати ось цей патріотизм і цю небайдужість до нашого рідного міста, наскільки ми будемо його розвивати, наскільки ми не будемо пишатися. Мабуть, це сама головна ключова, якби, ну, така теза або ідея в цілому концепції інтегрованого розвитку. До опрацювання проєктів концепції як основного стратегічного документу долучились архітектори, урбаністи, бізнесмени та економісти. Однією з важливих візій називають екологічне зелене місто над річкою Південний Буг. Саме цю артерію нині очищують земснарядами, запускають рибу, аби допомогти їй відновитись. І вже зовсім скоро річка зможе розкрити свій потенціал для міста. Я дуже хочу, щоб річка Південний Буг була туристично привабливою. Ми по великому рахунку не всі мало знаємо або уявляємо для себе вигляд нашого міста з річки. Це теж дуже красиво. А пам'ятаєте, хто постарший, що, наприклад, Ляля Ратушна ходила по зупинкам? Пам'ятаєте, так? До Собарова і до Дубового Гая були зупинки. І люди, в принципі, користувалися цим частково, як і громадським транспортом. Чому ми цього не можемо зробити? Свою підтримку в розробці стратегічного документу надають представники Німеччини та Швейцарії. Вони діляться досвідом європейських країн. На слайдах показують мальовничий канал у Румунії, який був забудований гаражами, а його перспективу містяни побачили лише після того, як влада взяла вольову позицію на покращення. Вінниця взяла вірний курс. Це стосується розробки стратегії, але вас мають підтримувати і на регіональному рівні, і на загальнодержавному. Адже, приміром, очистити річку лише одне місто не зможе. Адже нею користуються і ті, хто вище за течією, і ті, хто нижче. Близько 50 стратегічних проєктів впроваджуватимуть в наступні 10 років. Прикладом, бачення попередньої концепції дозволило місту реконструювати проспект Космонавтів, запустити виробництво Вінвеїв, створити надсучасне відділення реанімації в лікарні вторинного рівня. Майбутнє за розвитком міста. А яким воно буде – переповненим мільйонником чи комфортним із населенням до 500 тисяч – залежатиме від правильного погляду у майбутнє. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Насувається негода. Від сьогодні на Вінниччині прогнозують різку зміну погоди. Серед найнебезпечніших її наслідків – слизькі та прозорі, як скло дороги. Це призводить до аварій та нещасних випадків. Тож вінничан і водіїв-пішоходів закликають бути обережними. Детальніше у сюжеті Катерини Зулінської. У Вінниці на 2 дні оголосили штормове попередження. У цей час очікуються складні погодні умови. Мокрий сніг місцями сильний, пожеледиця та зниження температури. У Вінницькому гідрометцентрі кажуть, циклон прийшов з півдня. Тепле повітря Середземного моря змішується з холодним і починаються природні негаразди. Ввечері 26 листопада, вночі та вранці 27 листопада, по-перше, буде туман. А внаслідок впливу активного циклону 27 листопада по Вінницькій області та по місту Вінниця буде дуже несприятлива погода, мокрий сніг, сніг, налипання мокрого снігу, ожеледиця, ожеледь, може сніговий покров збільшиться на 5-10 сантиметрів. І місцями буде сильний вітер до 15-20 метрів на секунду. Патрульна поліція звертається до водіїв з проханням не залишати автомобілі на узбіччі чи проїжджій частині дороги та під деревами, перевзути автівки на зимову гуму і пересісти на громадський транспорт. Саме головне, що потрібно у зимовий період зменшувати швидкість руху автомобіля, якщо вже обставини змушують вас ним користуватися, та удвічі бути обережнішим, тому що подвоюється і гальмівний шлях, і зменшує і видимість, за якою керманець транспортного засобу може побачити перешкоду або іншого учасника дорожнього руху та відповідно на нього відреагувати. Вінничан просять бути обережними та за можливості не виходити на вулицю. Особливо це застереження стосується дітей і людей поважного віку. Крім того, вінничан закликають бути уважними в зоні пролягання електромереж, тому що можливі обриви. Загалом до негоди місто готове. Всі служби працюватимуть у посиленому режимі. За необхідності залучать додаткові аварійні бригади. Громадський транспорт працюватиме згідно з графіком. Катерина Зулінська, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».
Замість роботи до травмпункту. В лікарні швидкої допомоги нині гарячі. Лікарі те й роблять, що бинтують та накладають гіпси. Як не травмуватися під час слизоти та що робити, якщо падіння неминуче, розповість Олена Гук. Десятки травмованих та довжелезні черги. В травмпункті лікарні швидкої допомоги «Аншлаг» містяни звертаються до фахівців із травмами різного ступеню важкості. І розтягують, і ламають руки, ноги, забої грудної клітини, пошкодження зв'язок гомілково-ступневого суглобу, переломи кісточок, лодижок по-російськи, переломи променевої кістки внаслідок падіння на витягнуту руку. У черзі на допомогу і пенсіонерка Людмила Петрівна. Розповідає, зранку вийшла викинути сміття, послизнулась і впала. Як результат – перелом руки зі зміщенням. Тепер, навчена досвідом, жінка зробила висновок і наказала іншим її віку. Вивод такий, коли скользко, не можна пенсіонерам виходити на вулицю. Лучше сидіти вдома, а то результат виходить плохий. Зазвичай люди падають на переходах та сходах. Там найбільш слизько. Ділиться з нами ось ця жінка із очами повними сліз, розповідає свою історію падіння. По дорозі йшла, слизько було, поскользнулася, впала, зламала руку. Тож у хірургів та рентгенологів сьогодні роботи по самі вінця. Роблять знімки, бинтують, гіпсують, навіть збились із рахунку. Але така ситуація для ожеледиці типова, а для лікарів – норма. Зранку ви бачите повний коридор, люди йдуть, але це не є показником, тому що понеділок. Тут травма вчорашня, позавчорашня і сьогоднішня. А взагалі-то людей трошечки стало трошки більше. А всередині тижня ми вам зможемо сказати об'єктивно. Не підіймати, не садити та не ставити на ноги. Такі рекомендації представники Червоного Хреста дають перехожим, які побачили людину, котра послизнулась і впала. Перше, що треба зробити – попросити потерпілого порухати пальцями, ступнями ніг, руками, щоб з'ясувати, чи немає серйозних травм. Потім запитати, що болить і як. Якщо людина не може рухатись, якщо у людини різкий біль в спині або в шиї, негайно викликайте швидку допомогу. До приїзду швидкої допомоги знаходьтеся поряд із потерпілим, не дозволяйте йому самостійно рухатися, вставати, не дозволяйте оточуючим намагатися підняти потерпілого. Якщо є необхідність, зафіксуйте шийний відділ хребта. Зафіксувати шию допоможе звичайний шарф. Помічним він стане і у разі зламаної руки, якщо з нього зробити імпровізовану хустку. На її прямому куті зав'язати вузлик і використовувати його як фіксатор для ліктя під кутом 90 градусів. Але головна порада від лікарів – не поспішати та дивитися під ноги. У вінничан же свої рецепти. А отако потихеньку. І маса дави, і то, що треба йти. Нужно одевать что-то. Есть же по интернету такие сетки, что надевается на лед. Или вообще не выходить. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал «Віта». Комунальні служби міста та лікарі-травматологи закликають вінничан бути надзвичайно обережними на вулиці. Найближчими днями просять особливо людей поважного віку за можливості не виходити з дому та перечекати негоду. Маленька українка заспівала на весь світ про любов та закликала людей відмовитися від війни. 11-річна вінничанка Дарина Красновецька посіла четверте місце на дитячому Євробаченні в Мінську. Нагадаємо, в співочому конкурсі брали участь діти з 20 країн світу. Перемогу вперше в історії участі в дитячому Євробаченні здобула Польща. Друге місце посів дует із Франції, третє – представниця Австралії. Україну представляла вінничанка Дарина Красновецька з піснею «Say Love». Вона виступала першою. Сьогодні слова з пісні юної вінничанки влучають в серце кожного українця. Отож, скажемо так любові, ні війні. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці.
А я бажаю миру і спокою в кожен дім. До зустрічі!